Дякую. Віктор Галасюк, фракція Радикальної партії. Шановний народе України, шановні колеги, які знаходяться в цьому залі, кому не байдужа доля України. Щойно за ініціативою Радикальної партії в парламенті зареєстровано законопроект 6514, який спрямований на те, щоб зруйнувати інвестиційні бар'єри, які існують на шляху розвитку української економіки і промисловості. На сьогоднішній день ситуація в українській промисловості і економіці є катастрофічна. І відображенням, свідченням цієї ситуації є той неприпустимо низький рівень життя громадян, який ми сьогодні маємо. Жебрацькі пенсії і зарплати є наслідком слабкості національної економіки. Для того, щоб підняти життєвий рівень громадян, для того, щоб проіндексувати пенсії не на 10-20%, а в рази, для того, щоб підняти мінімальну заробітну платню принаймні до 5 тисяч гривень, треба піднімати українську промисловість і українське виробництво. Жодного іншого рецепту не існує. Для того, щоб це робити, країні потрібні інвестиції. Сьогодні Україна, по суті, має залізний занавіс, який не дозволяє вкладати в розвиток промисловості ані українським, ані закордонним інвесторам. Якщо ви подивитеся сьогодні на обсяг інвестицій на душу населення, то ви побачите, що в Україні такий рівень інвестицій, як в Гондурасі і Намібії. Ми в 5-6 разів відстаємо від Польщі, Словаччини. Ми на порядок відстаємо від Німеччини, Франції. Ми майже в 15 разів відстаємо від Канади. Що це означає? Коли в країну не йдуть інвестиції, це значить, що не розвиваються виробництва, не створюються робочі місця, не сплачуються податки до бюджету. Це значить, що немає з чого нормальні платити пенсії і заробітну платню. Тоді уряд повертається спиною до вітчизняного виробника, повертається обличчям до Міжнародного валютного фонду і йде за черговими позиками. А нам зв'язують руки і кажуть, що нам робити, а що не робити. Ліс український продавати за безцінь. Металобрухт продавати за безцінь, піднімати пенсійний вік, викручують нам руки замість того, щоб допомагати нашому розвитку. Фракція Радикальної партії пропонує кардинально інший підхід до розвитку економіки. Щойно внесений нами в парламент законопроект 6514 передбачає розстрочку імпортного ПДВ на все виробниче обладнання на 3 роки. Це означає, що інвестиції в основні фонди стануть значно доступнішими для українських і міжнародних інвесторів. Цей законопроект в пакеті з іншими 2 магістральними, фундаментальними економічними ініціативами, вони здатні радикально змінити економічну долю країни. Другий законопроект, який вже знаходиться на розгляді в парламенті і розгляду якого ми вимагаємо в податковому комітеті, це законопроект 5276 про відміну імпортного мита на виробниче обладнання. Ті, хто хочуть вкладати в нашу країну, вони не мають сплачувати штучні, корупційні, надмірні податки. Ми не маємо стримувати розвиток українського виробництва і промисловості. Третій законопроект цього фундаментального пакету – це законодавство про індустріальні парки 2554АД. Цей пакет законодавчих ініціатив, його прийняття в українському парламенті дозволить створити такі умови, за яких інвесторам буде вигідно вкладати кошти в українську промисловість, в розвиток українського виробництва, створювати сотні тисяч нових робочих місць для того, щоб ми подолали проблему відтіку кадрів з України, щоб ми не втрачали щодня десятки тисяч талановитих українців, щоб ми подолали те 2-мільйонне безробіття, яке сьогодні існує, і з яким стикаються найбільш вразливі слої населення. Переселенці не можуть собі знайти, мільйони переселенців не можуть собі знайти роботи, щоб прогодувати свою родину. Чому? Може, в Україні нема сировини? Є. Може, в Україні нема розуму і таланту? Є. Може, чогось іншого не вистачає? Так, не вистачає. Державницької, справжньої проукраїнської економічної політики. І це те, що фракція Радикальної партії пропонує. Причому не просто критикуючи уряд, а пропонуючи реальну альтернативу. Ці 3 законодавчих ініціативи спрямовані на те, щоб зруйнувати ті бар'єри, які стоять на шляху інвестицій, економічного розвитку і відродження української промисловості. Я хочу наголосити, що це лише невелика частина
тих сміливих ініціатив, того комплексного підходу, який ми з Олегом Ляшком, з нашими однодумцями в цьому парламенті запропонували президенту, уряду і Верховній Раді. Це комплексний план модернізації розвитку країни, який дозволить суттєво, реально підвищити добробут українців. Не тільки підняти доходи, а зробити так, щоб ціни не зростали тими ж темпами, щоб доходи, щоб люди реально відчули, що вони можуть купити собі не тільки їжу, ліки, одяг, лікувати своїх батьків, навчати своїх дітей, але з впевненістю дивитися у завтрашній день. От який план розвитку потрібен країні, а не ганебні меморандуми з Міжнародним валютним фондом, чи постійні вимоги з-за кордону, чи то нам ліс продати, чи там нам пенсійний вік підняти, чи ще що. Скоро українців будуть купувати, бо сьогодні потік емігрантів з України, які не можуть працювати, є критично високим. Тому треба державницький підхід мати. Я закликаю всіх народних депутатів України, незалежно від ваших політичних поглядів, підтримайте промислову модернізацію України, підтримайте інвестиційний ренесанс для того, щоб ми мали заможну, успішну націю. Дякую вам.